Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми продовжимо говорити. Про спорт і на цей раз про український футбол, а точніше, його міжнародне обличчя отож днями відбулося кілька таких значних для нас подій. Перше, це звичайно перемога Олександра Зінченка. Не просто його перший трофей в історії його кар'єри в Манчестер Сіті, але й взагалі перший трофей цього сезону для українського футболу. Тому що як відомо в Англії досить рано по ходу сезону розігрують фінал Кубка Англійської ліги, саме в ньому взяли участь Манчестер Сіті. Як ви вже зрозуміли, проти лондонського арсеналу два гранди не просто англійського, але й всього європейського футболу. І попри те, що Олександр Наполе так і не вийшов, його одноклубники, його команда виграла 3-0, але він. Дійсно заслужив на цей трофей. Справа в тому, що Олександр взяв участь в усіх матчах цього сезону, саме у кубку англійської ліги, а тому він по праву підняв над своєю головою цей прекрасний сріблястий, але головне престижний та з великою історією. Трофей, з чим ми вітаємо Олександра. Знаєте, не хочу наврочити, але щось мені підказує те, що це не останній трофей не лише для Олександра, але взагалі для Манчестер-Сіті в цьому сезоні. Команда надзвичайно впевнено йде та лідирує, крокує до свого омріяного чемпіонства в англійській прем'єр-лізі. Окрім того, і в лізі чемпіонів все ще Манчестер Сіті на коні. І все говорить про те, що ця команда дуже близька до... Повторення перемоги англійських команд та їх давно не було в лізі чемпіонів. І я також нагадаю, що фінал відбудеться в нас у Києві на НСК Олімпійському. Якщо згадувати про господарів НСК Олімпійського, то це звичайно Київське Динамо. Також днями трохи раніше відбулося це за те, як Зінченко виграв трофей Кубку Англійської ліги. Київське динамо дізналося про своїх супротивників на стадії однієї восьмої фіналу Ліги Європи. У Єфа. так пройшли АЕК з великими проблемами і після греків так 1-1 зіграли там 0-0 в Києві. Зрештою вийшли далі за рахунок м'яча на виїзді. Тепер очікує значно серйозніший іспит у вигляді. Італійського гранду римської команди Лаціо ще одне столичне протистояння. Звісно, ми більш докладно будемо говорити вже у день матчу. Але супротивник, м'яко кажучи, непростий, хоча могло бути і гірше. Так само думають і в Італії, тому що могли бути супротивники суперники, такі як Атлетіко Мадрид, Мілан італійський або ж Арсенал Лондонський, про які ми вже сьогодні говорили. Команди рівня пізнях стадій Ліги Чемпіонів УЄФА, тому все сталося не так погано. Тепер. Вже на полі побачимо, як же воно буде. І звісно, це справа майбутнього. Поєдинки перший відбудеться 8 березня, а другий вже за тиждень, 15 березня. Тому нам буде про що поговорити ми будемо чекати на ці матчі. І Також слідкуйте за нашими новинами. Наразі про спорт це все. Я ігор Мартиненко. Вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Та кажу перемагайте!